у Київському районі чоловік напав на продавчиню кіоску. Сталося це на проспекті Небесної Сотні. Він постукав у двері торговельного павільйону, попросивши продати пачку сигарет. Коли 33-річна потерпіла відчинила, щоб передати покупцю товар, він увірвався до приміщення, приставив до шиї жінки предмет, схожий на ніж, та забрав 14 тисяч гривень та її мобільні телефони. Чоловіка затримали, йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За вчинення розбою, поєднаного з проникненням у приміщення, фігуранту оголосили підозру за частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України. До обрання запобіжного заходу його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Від нудьги зателефонував до поліції та повідомив, що база відпочинку замінована. Це про гостя закладу, що випив та повідомив про псевдомінування поліції. На хибний виклик з'їхалися рятувальники та поліція. Чоловіка швидко знайшли і тепер йому загрожує штраф, громадські роботи або адмінарешт. Чергове обрушення в самому серці Одеси. Відеофакт з місця виклав у соціальну мережу одеський активіст Дем'ян Ганул. У 8-й годині ранку рухнула частина фасаду на Соборній площі. Дивом, що ніхто з містян не постраждав, зазначають очевидці. Інших подробиць поки що немає. Морському торговельному порту Чорноморськ повернули майно вартістю понад 192 мільйона гривень. Господарський суд задовольнив вимоги Чорноморської окружної прокуратури про розірвання договору оренди майна. А саме будівель, складських майданчиків, кранових шляхів, автомобільних доріг та інших об'єктів нерухомості причалів другого терміналу. Другий термінал був в оренді фірми European Agro Invest Ukraine. Орендатор взяв зобов'язання перед Міністерством інфраструктури залучити інвестиції до 250 мільйонів доларів і створити перевантажувальний комплекс потужністю 1,5 мільйона тонн в перший рік і до 8 мільйонів тонн згодом. Проте цього він так і не зробив. Ба більше, фірма декілька років не виплачувала заробітну плату 180 працівникам терміналу. Минулого літа борг перед портовиками становив понад 15 мільйонів гривень. Наразі майно причало повернули державі. Плюс 547 нових хворих на COVID-19 виявили в Україні за минулу добу. У шпиталах 409 українців. Такі дані наводить Мінохорони здоров'я. Вірус забрав 25 життів. Одна смерть припала на Одещину. Нині наш регіон із 36 захворюваннями посідає третє місце за кількістю нових заражень. Тендер на купівлю 6 електробусів оголосив Одеськмиськелектротранс. Вартість транспорту становить 69 мільйонів гривень. Про це йдеться в системі публічних закупівель «Прозоро». Аукціон пройде 20 серпня. Його переможець має передати електробуси до 10 грудня поточного року. Транспорт має бути низькопольним, вміщати не менше 85 осіб. Заряджатимуть автобуси вночі, а їх акумуляторів вистачить на 300 кілометрів шляху. Напередодні повідомлялося, що закуплять транспорт із зарядними станціями. Укрзалізниця запустила додаткові поїзди до моря. Зокрема, протягом літа поїзд Житомир-Одеса курсуватиме з 18 і до 30 липня, а також в серпні з 2 по 30 число. До того ж, запускається ще один поїзд Інтерсіті, що курсуватиме з Харкова до Генічеська. На підприємстві зазначили, що причиною додаткових рейсів є велика популярність зазначених маршрутів. Більше їжі та медпрепаратів. В Одесі збільшать матеріальний резерв на випадок надзвичайних ситуацій. Про це йдеться у проєкті рішення міського виконкому. Додали пневмокаркасний намет-модуль, електронний вентилятор та теплогенератор. Розширили також і раціон. Додали 375 грамів борошна, консерви, картоплю та дитяче харчування. А також зменшили кількість цукру зі 100 кілограмів майже вдвічі та солі. Тепер у разі надзвичайної ситуації видаватимуть 12 кілограмів. І наостанок про погоду. Синоптики опадів в місті та області не прогнозують. Максимальна температура повітря – 32 градуси. Ну а більше деталей надасть наш штатний метеоролог Максим Лінник. Як бачите, я вже поплив від цієї спеки. Добре, що я поплив в Куяльницькому лимані. Насправді тут неможливо втонути, і не тільки через те, що тут глибина найбільша метр, а через те, що тут дуже солона вода і дуже приємні люди тут збираються лікуватися. І в таку спеку дійсно рятуватися на Куяльнику можна, бо зараз 30 градусів вже
пече, після обіду буде ще більше, атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпа, і вітру майже немає, 3 метри за секунду, це максимум, як завжди, він з півночі, з північного сходу дме, і все, ми в дії російського антициклону, який висушує повітря, і спека буде принаймні ще тиждень так триматися, тож підготуйтеся, найспекотніші дні зараз настали. Ну, а от як проводити ці спекотні дні і з користю, і так, щоб і приємно було, і можна було охолонути. От зараз ми поспілкуємося. Доброго дня. Як вас звуть? Зінаїда. Дуже приємно. Мене звуть Максим. Ви часто ходите на куяльник? Так, уже місяць. Вже місяць. Так. Які зміни ви помітили? Зараз тепліє вода, раніше була холодна, холодніє вода, зараз нормальна вода. Я прихожу в 8:45 сюди, в лимані посиділа, а потім на 20 минут намазалась грязю. А от розкажіть, як правильно потрібно, буквально декілька порад, як правильно потрібно мазатися грязю на куяльнику? Ну, сразу в рапі посидіти, а потім грязю на 20 минут, ну, можна 25, потім рапою отак смилась, і все, і можна посидіти ще раз в рапі, ну, в течение 2 часов, ну, не більше. Угу. А які речі рекомендують так? Так, а які саме тут види грязі багнюки є, і що саме от потрібно, з якими хворобами приходити до куяльнику? Ну, тут, по-моєму, артрит, артроз, по-моєму. Все да, там сустави, да, так? Сустави, да. Угу. Да. І скажіть, от якщо я більше намажуся і буду більше в ній ходити, які наслідки можуть бути? Ну, більше не можна, тому що на серце впливає. Ага. Ну, більше не можна. 20, ну, 30 минут, ну, 40, ну, не більше. А ви самі почувствуєте, грязь сама висихає на тілі. Угу. Раз висохла грязь, значить, треба смивати. Угу. Да? Раз висохла грязь, да, потрібно змивати. 30-40 минут. Навіть саме в грязі лічебницю пойдете, там 20 минут більше не це. Тож, друзі, дякуємо вам. Друзі, зранку приходите, от за порадами Зінаїди, приходите на куяльник і, як то кажуть, рятуйтесь від спеки і лікуйтесь, мажетеся багнюкою. І здоров'я вам буде, ну, величезне, просто неймовірне. Ну, а ми з вами після обіду зустрінемося у спеку, бо сьогодні в Одесі плюс 23, мама родна. Ух! Так, обов'язково ще побачимося з Максимом Лінником. У мене на цю хвилину, на цю мить поки що все, тож побачимося з вами за години. Так само нагадаю, що незабаром розпочинаємо інформаційну частину нашого лайфу, нашого ефіру. Його вже в традиційному тандемі проведуть мої ведучі колеги Григорій Блайда та Катерина Банкова. Тож не зволікайте, долучайтеся до обговорення, телефонуйте, ставте свої питання і розказуйте те, що бентежить вас в нашому місті. Тож побачимося незабаром на Одеса Лайф.